За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил на Донбасі жоден український військовий не постраждав. У штабі повідомляють про те, що ситуація вздовж лінії розмежування залишається напруженою. На Луганському напрямку зафіксовано 10 обстрілів. У 6 випадках окупанти застосували важке озброєння. Унаслідок агресивних дій бойовиків у селищі Зайцеве зруйновано один і пошкоджено два житлові будинки. Постраждалих серед цивільного населення немає. На Донецькій ділянці було 45 ворожих провокацій. У 10 епізодах ворог застосував гармати, міномети і реактивну систему залпового вогню «Град». Щодо ситуації на лінії зіткнення сьогодні, 21 травня. З опівночі станом на 9 ранку вже зафіксовано 12 прицільних ворожих обстрілів по оборонним позиціям підрозділів об'єднаних сил. Зокрема, вночі та зранку ворог вів обстріли із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 120 мм по оборонцям Троїцького та Водяного, а також двічі по захисникам Залізного. Наші військові нарахували розриви понад 30 мін. Провокаційний вогонь з гранатометів та стрілецької зброї противник вів в бік опорних пунктів українських захисників поблизу населених пунктів Гнутове, Водяне, Павлопіль, Широкине та Піски. По оборонцям Гнутого та Водяного зафіксовано ворожий вогонь з озброєння БМП. Україна подала позов до міжнародного арбітражу через Керченський міст. Про це повідомила представник президента в парламенті Ірина Луценко. За її словами, побудова цієї споруди порушує права нашої держави згідно з Конвенцією ООН із морського права. Луценко додала, що питання почнуть розглядати до кінця 2018 року, а у 2019-му вже можна буде чекати результату. Вона також нагадала, що будівництво мосту засудили і підтримали позицію України, США, Євросоюз, НАТО, Великобританія і Канада. У прокуратурі Автономної Республіки Крим заявили, що незаконне будівництво окупантами Керченського мосту в Криму завдасть екосистемі Чорного і Азовського морів збитків на суму 10 мільярдів гривень. Понад 700 військових нападів на лікарні і машини швидкої допомоги відбулися у 2017 році у різних країнах світу. Унаслідок цих атак загинули і постраждали медпрацівники і пацієнти. Про це у своїй доповіді повідомляє коаліція з охорони здоров'я у зонах конфліктів. Автори документа досліджували, як виконується резолюція 2286 Ради безпеки ООН, прийнята у 2016 році. Її метою було захистити мирне населення і медичних працівників, які живуть в умовах війни. По законам войны нельзя нападать на гражданских лиц, в том числе на работников здравоохранения. Но из-за безнаказанности такие атаки продолжаются. Згідно з доповіддю, напади на медустанови відбулися у 23 країнах, причому найбільша кількість у Сирії. Там зафіксовано понад 250 атак, серед них авіаудари. За даними організації «Лікарі на захист прав людини», у Сирії від повітряних бомбардувань військами режиму Башара Асада і його союзників постраждали 38 лікарень. Это преднамеренное нападение на медицинские учреждения, потому что правительство точно знает, где они находятся. Эти атаки терроризируют население, которое нуждается в доступе к медицинскому обслуживанию. Автори звіту закликають міжнародну спільноту засуджувати військові напади на лікарні, медпрацівників і мирне населення щоразу, коли вони відбуваються. Вони вимагають розслідувати такі випадки, а винних віддавати під трибунал Міжнародного кримінального суду. На Кубі продовжують згадувати загиблих у найбільше за 30 років авіакатастрофі. Вона сталася в п'ятницю. Пасажирський Боїнг 737 розбився приблизно через хвилину після зльоту з аеропорту Гавани. Загинуло понад 100 людей. Усього на борту було 113 осіб. Троє вижили. У моргу в Гавані зібралися родичі загиблих. Мы здесь для опознания тел. Процесс может занять от нескольких дней до недель, в зависимости от состояния останков. Они будут делать для опознания моей тети ДНК-тест. Больше пока ничего не знаем. Огромная утрата. Мне очень плохо. Хочу сказать отцу, где бы он сейчас ни был, что он всегда будет в моем сердце, всегда будет со мной. Я очень его люблю. Літак летів из Гавани в кубинське місто Ольгін и упав на поле за 20 км от столицы. Мой сын был для меня всем. Не хочу об этом думать. Я разговаривала с ним перед вылетом и сказала, будь хорошим мальчиком, ешь, наслаждайся жизнью и береги себя. Он отвечал, да, мам, да. Он был с женой, и они были счастливы.
Серед загиблих і кілька іноземців, серед яких двоє громадян Аргентини. Усі члени екіпажу були мексиканцями. Літаку було майже 40 років. Кубинська авіакомпанія «Кубана» орендувала його в мексиканського перевізника. І близько півроку тому він успішно пройшов перевірку. Причини авіакатастрофи поки невідомі. У нас есть один черный ящик, он в хорошем состоянии. Ищем второй. Это сложно, но ищем. Востаннє авіакатастрофа такого масштабу сталася на Кубі в 1989 році. Тоді під Гаваною впав пасажирський Іл-62. Загинуло 126 осіб. Соціалістичний лідер Венесуели Ніколас Мадуро святкує перемогу на президентських виборах. Його переобрали на другий термін, який триватиме до 2025 року. Опозиція вибори бойкотувала, назвавши голосування фарсом. На її думку, обрання Мадуро зміцнить автократію, яка вже привела до масштабної кризи. 55-річний наступник колишнього президента Уго Чавеса назвав результати перемогою над імперіалізмом. А його головний суперник Енрі Фалькон відмовився визнати результати голосування через численні порушення. Зокрема, через 13 тисяч стендів із провладною агітацією, які були встановлені поруч із деякими ділянками для голосування. Ми не признаємо збирательний процес законним. Для нас виборів не було. В Венесуелі повинні пройти нові вибори. Тим часом тисячі прихильників Мадуро зібралися біля президентського палацу Мірафлорес, святкуючи перемогу. У своїй промові новообраний президент пообіцяв сфокусуватися на економічному відновленні після 5 років рецесії. Поймите, что Венесуэла – это гарантия политической стабильности Карибского региона Южной Америки, а боливарианские силы Чавеса – это гарантия политической стабильности всей Венесуэлы. США оголосили вибори сфальсифікованими. Тепер вони погрожують санкціями нафтовому ринку Венесуели, який вже постраждав від падіння видобутку, еміграції працівників і зістареної інфраструктури. Раніше Європейський Союз і найбільші латиноамериканські країни неодноразово також заявляли, що умови для опозиційних кандидатів були несправедливими. Прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой планує зберегти контроль центрального уряду над Каталонією. Таке рішення стало відповіддю на призначення до нового каталонського уряду ув'язнених та політиків-втікачів. За словами голови уряду Іспанії, відмова від прямого керування автономією відбудеться після того, як політичну кризу в Каталонії буде остаточно вирішено. Нинішнє призначення, яке, на думку Рахоя, загрожує збереженням політичної невизначеності в регіоні, свідчить про те, що до вирішення кризи ще далеко. Рахой також додав, що такі кроки підтримують і соціалісти, політичні опоненти керівної партії. А отже, щодо Каталонії, в Мадриді є консенсус влади та опозиції. Тридцять шість учнів школи в заводському районі Миколаєва госпіталізовано з ознаками отруєння невідомим газом. Про це повідомили в прес-службі поліції Миколаївської області. Вранці з навчального закладу евакуювали приблизно 400 учнів. На місце події прибули рятувальники, медики і поліцейські. В управлінні ДСНС повідомили, що на другому поверсі навчального закладу було розпилено невідомий аерозоль із різким запахом. Діти скаржилися на подразнення очей і верхніх дихальних шляхів. Однак загрози їхньому життю немає. Рятувальники провели відповідні заміри, але небезпечних речовин не виявили. Словенія здавна славиться бджільництвом, а напередодні тут і в інших країнах вперше відзначили Всесвітній день бджіл. Мета свята – розповісти людям про те, які важливі медоносні комахи для екосистеми всієї планети. Пчелы очень нужны нам, потому что они опыляют растения и дают нам 70-80% нашей пищи. Каждая третья ложка с едой, которую мы кладем в рот, появилась благодаря пчелам. У Словенії налічується майже 10 тисяч бджолярів. Вони тримають 12 тисяч пасік. Тут переважно розводять медоносних бджіл породи карника. Словенці кажуть, ці комахи слухняні, працелюбні і відмінно орієнтуються в просторі. Бджоли вже стали частиною національної культури країни. Саме Словенія запропонувала святкувати День бджіл. ООН схвалила цю ініціативу минулого року. Пчелам нужна такая же чистая среда, как и людям. Чтобы защитить пчел, нужно сохранять чистым воздух, воду и всю природу. Такие условия хороши и для людей. Поэтому, когда мы помогаем пчелам, они помогают людям. Это главная цель Всемирного дня пчел.
Під час святкування в Словенії пройшли дегустацію продуктів бджільництва, майстер-класи на пасіках і просто небо відкрилися музеї, присвячені бджолам. Після весілля 19 травня новоспечені герцог і герцогиня Сасекські починають нове життя. Ніч після закритої вечірки, на яку запросили майже 200 близьких друзів і родичів, молодята провели у Віндзорському замку. Втім, весільну подорож принц Гаррі і його дружина Меган поки не планують. Подружжя вже готове виконувати свої королівські обов'язки. У вівторок вони збираються постати разом на офіційному заході в саду Букінгемського палацу. У минулому і Гаррі, і Меган присвячували багато часу благодійній роботі та соціальним проєктам. У день весілля десятки тисяч людей зібралося біля Віндзорського замку. Ще мільйони спостерігали за знаменною подією по телевізору. Після одруження в багатьох кафе і барах гуляли до ранку. Почему бы не праздновать? Последние несколько лет в Великобритании не происходило ничего, кроме некоторых ужасных инцидентов. Так что, думаю, самое время вернуться к нормальной жизни и насладиться тем, что важно для всех – получить заряд позитива. Однією з головних інтриг дня була сукня нареченої. Як виявилося, Меган Маркл звернулася до британського дизайнера Клер Вейт Келлер із французького модного дому Живенши. Келлер каже, що весільне вбрання із плавним кроєм і 5-метровою фатою виглядало сучасно і свіжо. Я действительно хотела представить ее. Я хотела, чтобы она в этом платье выглядела удивительно. Хотела, чтобы она чувствовала себя абсолютно комфортно. Чисто біла сукня з довгими рукавами і вирізом-човником припала до душі багатьом шанувальникам британської королівської сім'ї. На фаті вийшли квіти, які символізують 53 країни Співдружності. Она просто светилась. Было видно, что они так любят друг друга. Она выглядела просто сногсшибательно. На голові в Меган була тіара 1932 року з королівської колекції. Раніше вона належала королеві Марії, а весільний букет складався із квіток мирта, які у Великобританії символізують шлюб, незабудок, улюблених квітів принцеси Діани, а також лілій, жасміну й ястранції.